З 25 по 26 серпня фестиваль історичної реконструкції «Остання століття. Доби Української Народної Республіки» у програмі «Відтворення історії 20-х років минулого століття. Військова муштра, тактичні маневри від реконструкторів з усіх куточків України. Святковий концерт гуртів «Чорноморці» та «Тінь сонця» і юнацько-патріотична гра для дітей і підлітків. Згадаємо разом час, коли Кам'янець-Подільський був столицею Української Народної Республіки. З 25 по 26 серпня. Старе місто та Старий замок. Приходьте самі та беріть родичів і друзів.